Я вітаю кожного глядача каналу Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Валентин Гладких, політичний аналітик, кандидат філософських наук. Пане Валентине, рада вас вітати. Мої вітання. Дякую за запрошення. Дякую, що погодились. Пане Валентине, пропоную розпочати нашу розмову із візита російського диктатора. Він відвідав штаб російського групування військ Дніпр, розгорнутий на Арабатській стрілці, тимчасово окупованій Херсонській області. Також зазначають, що він відвідав тимчасово окуповану Донеччину. Зазначають, що диктатор відвідав тимчасово окуповані території ще до Великодня, оскільки чому до Великодня? Тому що відео опублікували сьогодні. Власне, візит анонсований був сьогодні. Він говорить там фразу, коли дарує ікони, ось, бо скоро буде Великодень. Тому саме з цих слів аналітики, експерти роблять висновок, що дане відео було знято ще до Великодня, і сьогодні точно там Путін не бував. На вашу думку, що даним візитом хотів показати Путін, і на кого було спрямовано дане дійство? Я схильний думати, що жодного візиту де-факто не відбувалося, що просто відзняли якусь пропагандістську картинку, яка за великим рахунком не буде мати якихось далекосяжних наслідків. Но з якою метою знімали цю картинку, зрозуміло, для того, щоб показати, який потужний лідер, який там не боїться відвідати військових і робити якісь рішучі висновки і схвалювати рішучі якісь кроки і рішення. Це такий собі косплей Зеленського, бо Зеленський неодноразово відвідував міста, які перебувають буквально на лінії фронту, навіть нагороджував, пам'ятаєте, вояків у Бахмуті. Тому ми бачили, як Путін на Великодні святкує. Ми бачили, як Путін зустрічається з європейськими і світовими дипломатами і лідерами, як спілкується, яка є дистанція. І що там і близько не могло бути про те, щоб він з кимось там ручкався, чи опинився в якійсь ситуації, де його життю може становити щонайменшу загрозу, будь-що. Я схильний думати, тому що це просто, взагалі не має значення. І я повторюся, навіть якщо там був, наголошую, тобто я не хочу цю конспірологію, просто це припущення. Я схильний думати, що цього не було де-факто. Тобто, і другий момент, що навіть якщо все-таки ми припускаємо, що він насправді відвідав, і що далі? Тобто, що далі? Що до його він реально приїхав там і побачив реальний стан речей? Ні, звичайно. Якщо б він там дійсно міг опинитися, то до його приїзду там би траву пофарбували. З усіма, тобто іншими речами, тобто це парад на вихідний, власне кажучи, це Потьомкінські деревні, це ж нормальне явище, тому він би там все одно нічого не побачив, крім того, що йому хотіли б показати для того, щоб справити позитивне враження. Далі, навіть якщо ми припускаємо, що він дійсно там щось міг би побачити, і що далі? Що він реально може зробити? Можливо, перед майбутнім контрнаступом він дізнається стан оперативних речей, що відбувається насправді, чи для цього не потрібно їхати, наприклад, в Херсонську область, Донецьку? Маячня. Тому що всі ресурси, які у Росії є, Росія використовує. Всі рішення, які схвалюються, навіть на оперативному рівні вони тією чи іншою мірою, принаймні за даними наших спецслужб, тією чи іншою мірою погоджуються з Путіним. Тобто він і так достатньо поінформований. Власне кажучи, те, що він там міг би побачити наочно, навряд чи йому би компенсувало чи додало би щось до тих даних, які він і так отримує в оперативному порядку від уповноважених і спеціально навчених людей. Побачив він що, і що далі? Що далі? Що він може змінити? Що більше армія стала у Росії, чи більше зброї з'явилося, чи командири почали краще командувати, а військові почали краще воювати? Ми розуміємо, що це абсолютно, це хто? Путін це що? Моїсей, який піднімає руки вгору і народ Ізраїлю починає перемагати амолокитян? Ми розуміємо, що ні, що може там дійсно росіяни в це і вірять, але це є рафінованою маячнею. Тому я повторюся, що це винятково з пропагандістською метою. А щоб знімати пропагандистські ролики, нема смислу куди з'їхати. Тобто я думаю, що є кому туди поїхати або навіть де відзняти і не є проблем. Покажуть зараз по всіх каналах. Для чого?
Для того, щоб знову ж таки підвищити якось рівень довіри до, як його називають, Путін-Пуйло, і що він великий і ужасний. Ну да, один момент. Ну, другий момент, для того, щоб якось піднести бойовий дух чийсь. Я думаю, що зараз абсолютно не та ситуація, і я не думаю, що такими інструментами можна щось докорінно змінити. Ми бачимо, як російське суспільство, ну, суспільство в лапках, суспільство, народонаселення в Росії реагує, наприклад, на продовження і посилення заходів, спрямованих на мобілізацію. І якщо вони думають, що зараз їм покажуть Путіна, і всі такі: «Вау, Путін, ну тоді ми всі йдемо на війну, священну війну, будемо захищати матушку Росію». Зрозуміло, що це так не працює, тому це є маячня. Ну, а російській пропаганді буде про що поговорити. Але проблема в чому? Що насправді у російській пропаганді є визначена аудиторія. І ця аудиторія скорочується. Є дані про те, що навіть основні ці пропагандистські шоу на російському телебаченні за рік війни суттєво втратили свою аудиторію. Ну, тобто це теж в нікуди, по суті, будуть зараз вони знімати. Пропаганда ж спрямована не лише на тих, хто є однодумцем. Ну, тобто зрозуміло, що треба дійсно підтримати якийсь рівень згуртованості тієї чи іншої групи. Пропаганда це робить, підтримує. Але задача пропаганди також і розширювати аудиторію, і навертати опонентів до групи тих, хто підтримує. А з огляду на те, що сьогодні відбувається в Росії, ну, в інформаційному просторі, я сумніваюся, що такими інструментами можна якось, ну, додати, ну, кількість тих, хто підтримує ті чи інші рішення російської влади. Тому за великим рахунком це просто в нікуди. І, ну, що хоч зафіксував, що він десь там був присутній. Ну і що з того? Ну, тобто ми вже з вами навіть обговорювали ці книпи в західній пресі, що Путін – це перший в історії людства завойовник, який приєднує території, коли його армія залишає ці території. Може, він приїхав попрощатися взагалі з цими територіями. Я схильний думати, що це саме так. Ну, я би не робив цього візиту якихось далекосяжних наслідків. До речі, в Росії, як заявляють організатори, скасували акції безсмертного полку 9 травня. Кажуть, що вирішили це зробити, бо хочуть відійти від формату однієї вулиці, однієї площі і запропонувати росіянам вшанувати пам'ять героїв протягом усього дня. Пане Валентина, як ви думаєте, в чому криються деталі і чому вирішили скасувати? Який тут підтекст? А дріха подальше, як писав відомий російський класик українського походження. Ну, як би чого не вийшло, дослівно ця фраза так звучала. Ну, тому що, пам'ятаєте, як почалися протести проти Чаушеску і чим вони закінчилися? Ну, тобто це так само були святкові урочистості. І Чаушеску стояв на трибуні і вітав радісних робітників. Ну, а потім щось пішло не по плану. Ну, тобто, і цей от мас людей, натовп, який мав би, да, співати йому осану, чомусь почав вигукувати диаметрально протилежні гасла. То, і я думаю, що все-таки організаційний потенціал в Росії, він є обмеженим. Вони реально побоюються, що серед цих великих мас людей, які можуть вийти на демонстрацію, можуть відбутися якісь несанкціоновані дії. Да, тобто хтось там може винести не той портрет, десь може бути не те гасло. Ну і взагалі, тобто це ж маса, тобто невідомо, яка може бути реакція. Ну, я думаю, що, ну, це основна причина. Ну, а друга причина, що я думаю, що їхні пропагандісти також усвідомлюють, що це більше не надихає і не призводить до консолідації російського народонаселення, знову ж таки. Тобто фраза «можемо повторити», вона звучала дуже пафосно. Ну, доти, доки мішки не почали поліетиленові приходити. З повторителями, пігонами. Ну, а після того, то бажаючих повторити зразу стало менше. Ну, треба це усвідомлювати. Тому це все, весь пафос на Берлін, взяти, причепити до БМВ, да, тобто літери «на Берлін за німками», ну, це прикольно. На БМВ, наголошую, не на «Ладу Каліно». А потім поїхати в Україну і повернутися в поліетиленовому пакеті, якщо взагалі повернутися, да? І твоїм і твоя дружина буде судитися з твоєю матір'ю за «Ладу Каліно», яку там їм дадуть, щоб вони заткнулися.
Ну, то це пафос зразу дуже різко збиває, бажаючих значно менше. Ну, хоча, да, треба розуміти, що росіяни йдуть сюди воювати переважно через матеріальний чинник. І російська пропаганда цього навіть не приховує. Якщо ви бачили їхні ролики, то там все обертається навколо грошей. Да? Поїдь в Україну вбивати українців, щоб заробити собі на щось. Да, там. Або як не заробиш, то хоч унітаз крадеш. Да, і вони цього не приховують. Вони їдуть в Україну, все отреб'є. Вони їдуть сюди для того, щоб вбивати, гвалтувати, грабувати. Ну все, бо в них інших ніяких, все інше це супровід, типу ідеологічний. Вони давно вже про це, ніхто в це не вірить, що тут в Україні якісь є нацисти чи ще щось. Це просто так вони собі розказують, аби якось себе виправдати. А насправді ми вже бачили і чули їхні ну, розмови, перехоплення, да, від українських спецслужб, де вони ну, розповідають один одному, що вони тут виробляють. Як вони звільняють міста, да? Йдемо в тотальну зачистку, розстрілюємо всіх. Ну, жінок, дітей, стариків, всіх розстрілюємо. Це називається звільнення, розумієте? Тобто мало того, що стерли з лиця землі населений пункт, так потім ще розстріляли, знищили всіх тих мешканців, які там були. Ну, що відбувається на окупованих територіях, ми дізнаємося після того, як ці території звільняємо від окупації. Всі ці жахи стають зрозумілими. Це називається звільнення. Давайте не будемо забувати, що навіть той же самий Богуслаєв, якого да, затримала Служба безпеки України не так ну, достатньо давно, і там справа триває проти нього. Його є перехоплення, де він говорить, що ми чекали визволителів, а прийшли окупанти. Ну, це навіть та людина, яка не просто була посіпакою і провідником російського світу, а по суті була ну, якби, людиною цього руського міра, який чекав повернення цього руського міра, який хотів і очікував на це повернення. І той був шокований тим, що виробляли окупанти на цих територіях. От і все. Тому який смисл вкотре там створювати цю пафосну картинку, створення якої пов'язано з певними ризиками, як ми вже з вами вище да, з'ясували. А результат, тобто вихлоп, грубо кажучи, може бути мінімальним. Тому я думаю, що це була основна причина. Хоча вони там розказують про якісь там типу безпекові ще складники. Ну, я думаю, що якщо хтось і може зробити якусь провокацію, так це вони самі. Ну, для того, щоб якось знову ж таки мотивувати своє власне народонаселення ну, на війну проти України, якось підвищити ще вище цей градус ненависті. Ну, але я думаю, що і це не спрацює. Тому просто баланс. А чому вони скасували святкування приєднання Криму, наприклад? Ну, по той же самій причині, тому що нема що святкувати раз, по-друге, що дата вже не викликає такої екзальтації, бо всі зрозуміли ціну цього всього і не готові цю ціну платити. Тобто, коли це нібито здавалося безкоштовним, як подарунок, то це було класно, да? Все хорошо. А коли дізналися, що це ж не безкоштовно, що це насправді коштує дуже дорого, то кожен почав розмірковувати над тим, чи йому конкретно це було треба. Чи він готовий за це здохнути? Ну і все. Тобто за Крим ніхто здихати не хоче росіян, а за унітази готові. Ну тому що Крим, вони як не були в Криму ніколи, так і не побувають в тому Криму. А унітаз цілком реальна річ, яку можна вкрасти. Хоча я не розумію, на що вони крадуть унітази і пральні машинки, які нема куди під'єднати, не каналізації нема. В рамочку, я хочу подивитися, як це воно виглядає. Того, хто це, коротше, завоював, да. Тобто тут портрет цього, я не знаю, як його назвати, мародера, да, якого перед тим встигли вже в поліетиленовому пакеті повернути. В Росіюшку, в рідну землю лечь! Ну і зразу унітазик під ним стоїть, щоб всі, хто гадить туди, міг бачити, завдяки кому в нього цей унітаз тепер є. Потім все одно, коротше, це ж... Ну, коротше, нема про що тут говорити. А от щодо відповідальності окупантів, те, що вони зробили на території нашої України, на території нашої землі, як вони знущалися над людьми. Далі хочу з вами поговорити про найманців із ПВК «Вагнер». Правозахисники із «Углагу НЕТ» взяли інтерв'ю у двох екс-вагнерівців, і один із них розповів про те, що по приказу Пригожина вони розстрілювали всіх, хто старше 15 років, мирні жителі виходили, і був приказ всіх, кому від 15 років і вище, всіх зразу розстрілювати без слів. Було розстріляно 24 людини, із них людей 10 – це 15-річні люди і 17-річні підростки, підлітки. І другий екс-вагнерівців розповів про те, що
було в Солідарі в Бахмуті. Він сказав, що я цією рукою виконав приказ і вбив дітей. І от тут цікаво, якщо це найманці з ПВК «Вагнер», як по ним будуть іти справи, як вони будуть притягуватися до відповідальності? Якщо ми вже бачимо обнародовані відео, так, де ми можемо розсекретити вказану особу, якщо ми можемо, наприклад, там, якщо наші служби вичислять, хто відрізав голову нашому військовополоненому, хто стріляв у нашого військового службовця, коли той казав «Слава Україні!». Якщо все ж таки ми дізнаємось імена цих людей, чи будуть вони відповідати перед законом і як це можна дійсно здійснити? Тому що, як кажуть, що це можна все скинути на таку приватну компанію і за це все от і це все повісити на Пригожина. Ні, не можна. Ну, це є рафінованою маячнею. Пункт перший. Росія, почавши війну проти України, здійснила акт невмотивованої агресії. Ну, саме так це формулюється в міжнародному дискурсі. Акт невмотивованої агресії. Себто жодних причин для того, щоб почати цю війну, не було. Себто факт про спочатку війни вже є злочином, за який будуть відповідати з необхідністю. А те, як росіяни ведуть цю війну, це набір злочинів проти людяності і воєнних злочинів. І це все документується. Тобто, Малюк, голова Служби безпеки України, в своєму інтерв'ю нещодавно говорив про те, що Служба безпеки України документує всі ці випадки. Ну, тобто, і збирає доказову базу. І всі винні будуть притягуватися до відповідальності в установлений законом спосіб. Якщо не будуть притягнуті в такий спосіб, вони будуть ліквідовуватися просто в інший спосіб. Я думаю, що Служба безпеки України з усиллями того ж самого Малюка буде еволюціонувати в напрямку створення українського аналогу МОСАД, який буде в межах досяжності якого будуть ті, хто буде думати, що перебуває поза досяжністю правосуддя. Це неминучий процес. Давайте не будемо забувати, що коли звільнили Київщину, то перше, що тоді запропонував зробити Зеленський, це створити групу міжнародних експертів. І в Україну приїхали міжнародні експерти, криміналісти, які проводили ексгумацію, які проводили судмедекспертизу, які документували все це, встановлювали. Тобто встановлювали правові підстави для подальшого, знову ж таки, вирішення цієї проблематики в правовому полі, в правовому річищі. Але я повторюся, зараз триває війна. Я думаю, що багатьох з цих мерзотників вже, може, і нема в живих. Їх вже заполітіленіл, я би так це сказав. Закатали в поліетилен і відправили туди, в матушку Росію, чи куди там їх відправляють. Може, просто вже стали добривим для українського ґрунту. Тобто це один момент. Другий момент, що все-таки злочини проти людяності і воєнні злочини, і також, до речі, проти них же Служба безпеки України порушує за якоюсь статтею. Це українське вітчизняне законодавство, національне. Тут треба також розрізняти, що частину будуть притягати до відповідальності, створивши відповідні міжнародні органи, зокрема трибунал, над чим постійно працює і президент України, і українська дипломатія на міжнародній рівні, і є успіхи. Тобто і цей ордер на арешт Путіна, виданий міжнародним кримінальним судом в Азі, це також є там просто за одним, як би сказати, складом злочину, за примусове викрадення дітей. Але я думаю, що будуть і інші злочини також туди ж докидувати. Тобто це неминуче. Але окрім того, цих всіх людей будуть притягати можна притягати до відповідальності і за національним законодавством. І Служба безпеки України порушує проти них за якою статтею? За порушення правил, законів і звичаїв війни. Тобто за це передбачена відповідальність. Тобто, і далі це все буде обертатися колесо. Я наголошую, що це все злочини, які не мають терміну давності. Ми також з вами вже, здається, говорили про те, що досі виловлюють злочинців часів Другої світової війни. Вже дідусям і бабусям, там, я не знаю, під 100 років деяким. Їх все одно шукають, я наголошую, їх не просто знаходять, що прийшли випадково і десь в будинку для людей похилого віку когось знайшли. Їх продовжують шукати. І не заспокоюються, поки не переконаються, що їх вже нема в живих. Розумієте? Лише тоді, коли стає зрозумілим, що там вже все точно, побачили чийсь труп, тільки тоді дійсно вже припиняють якісь пошуки з бажанням відновити справедливість. І як це робить Ізраїль, ми всі прекрасно знаємо.
І це, мені здається, правильна методика, якщо люди інакше не розуміють. Тобто питання для мене в цьому аспекті є достатньо прозорим і зрозумілим. Ну, тобто Росія не повернеться до цивілізованої спільноти, ну, доти, доки не укладе мир з українською державою. Ну, а я схильний думати, що це буде значно більш такий, да, багатовекторний процес. Ну, а для того, щоб цей мир став можливим, росіянам доведеться піти на те, що Україна відновить територіальну цілісність, державний суверенітет, їм доведеться видати і покарати всіх цих злочинців, їм доведеться сплатити відповідні компенсації, ну і багато чого іншого. Бо без цього, без виконання цих пунктів, які чітко артикульовані президентом України, які чітко зафіксовані в резолюції українській, яка була проголосована Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй, без всього цього росіяни не повернуться просто в цивілізований світ. Ну, вони хочуть жити за поребриком, будуть жити за поребриком, ще можуть скільки там вони протягнуть. Але рано чи пізно їм доведеться все одно ці питання вирішувати. І я весь у передчутті, як їхній все одно ж уряд буде видавати ж їхніх же злочинців. І їх будуть як скажених собак просто судити і винищувати. Ну, в установлений законом спосіб. Хто не розуміє, про що я, можуть подивитися історію, наприклад, балканських війн так званих. Ну, коли люди, які вважалися певними в певних державах національними героями, все одно їх видавали правосуддю. Тому що чітко говорили, що без того, щоб цих людей ви не покарали, не видали правосуддю, ви не зможете мати доступ до кредитів, ви не зможете інтегруватися в Європейський Союз, ви не можете стати частиною НАТО, ви взагалі не зможете бути цивілізованою нацією. І не було вибору, всі погоджувалися і видавали. Ну, дуже притому, я повторюся, це були реально люди, яких вважали національними героями. Не вагнери самі, розумієте, не злочинці, не зеки, не мерзота, яка вбивала і гвалтувала росіян, да, спочатку, а потім українців, а потім повернулися в Росію і продовжили робити те саме. Бо вже є інформація про те, як деякі вагнерівці повертаються в Росію і чим вони там займаються. Тому цей процес є неминучий, його фінал мені зрозумілий. Все читаємо, все бачимо, сподіваємося, що дійсно, як із ПВК «Вагнер» понесуть покарання, так і військові армії, так званої армії Російської Федерації понесуть покарання. Щодо візиту Путіна, зрозуміло. Хочу з вами також обговорити і візит Володимира Зеленського до Авдіївки на Донеччину. Зрозуміло, що це надзвичайно підтримує, підбадьорює бойовий дух наших Збройних сил України. Але у вашому розумінні, цей візит виключно має військовий підтекст, воєнний підтекст, чи тут є і нотка політики? Як ви вважаєте? Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як тут можна розрізнити політику і військову складову. Зеленський не є полководцем. Ну, тобто, він не приїхав туди. Військовий головнокомандувач. Правильно. Це він означає, що він несе на собі політичну відповідальність. Ну, за всі рішення, але це не означає, що він здійснює оперативне командування військами і всім іншим. Ну, ця маячня деяких представників ескорту колишньої влади, які розказують, що контрнаступ був успішний тільки тому, що про нього не знав Зеленський, це реально дуже смішно і кумедно. Ну, тому що він, як верховний головнокомандувач, не міг не знати. Розумієте, в чому справа? Тобто без його волі нічого не погоджується. Але це не означає, що він приїжджає на місце, як, я не знаю, там Наполеон особисто бере участь в баталіях. Зрозуміло, що ні. Зрозуміло, що він приїжджає туди винятково для того, щоб піднести бойовий дух. Ну, для того, щоб показати, що це місто перебуває під контролем Збройних сил України. Ну, коли він тоді Бахмут відвідував, да, коли ти розказували, що Бахмут наш, і тут виявляється, що як же ж він ваш, якщо тут от президент України зараз перебуває. Тому я думаю, що і з Авдіївкою так само. Причому я наголошую, Авдіївка – це передмістя Донецька. Ну, тобто це не так далеко, як багатьом здається, бо люди, які не знайомі з географією Донбасу, вони схильні думати, що це там, я не знаю, дуже великі якісь простори. Дуже компактно, це одна велика агломерація за великим рахунком. Тобто ті самі Пєски, це, я не знаю, це ближче, ніж Кончезаспа до Києва. Ну, так само є в Авдіївці. До речі, а чому тоді Володимир Зеленський не був одягнений у бронежилет, у каску? Тобто по фото, які виклав Офіс Президента, він одягнений у чорну кофту, тобто немає там, не видно, що він якимось чином захищений.
Тобто тут виникає багато запитань. Тобто особисто в мене виникло перше запитання, а чому, тобто, він не захищений? Там настільки безпечно? Ні, просто ви трошки, мабуть, вульгарно розумієте поняття захищені. Ну, захист перших осіб полягає не в тому, що вони носять бронежилети. Ну, я думаю, що ті люди, ті служби, які забезпечують безпеку, вони знають, як його захищати. Ну, тобто, навряд чи все впирається в шолом чи в бронежилет. Ну, да, є таке поняття, як заріжинить об'єкт, наприклад. Ну, я схильний думати, що це все робиться. Ну, тому, ну, але все одно, це зрозуміло, це зона бойових дій. Ну, там все одно небезпечно. Тобто, не можна зарежимити зону бойових дій. Ну, можна зарежимити якийсь об'єкт, якщо він перебуває десь, я не знаю, ну, на безпечній відстані. А зарежимити зону бойових дій навряд чи. Але тим не менше, я думаю, що я просто не готовий коментувати, як його охороняють. Да? Тобто є спеціально навчені люди, які точно знають це краще. І причому я схильний думати, що це є ще і предметом державної таємниці. І головне, це просто, щоб про це не знали. Ну, ключовий момент, да? Тобто графік маршруту, хто куди збирається їхати, як збираються їхати, ну, яким транспортом збираються добиратися, в який населений пункт збираються відвідати. Ну, розумієте, да? Тобто я схильний думати, що коли готували, то могло бути кілька локацій. Ну, щоб він міг поїхати там Рубака чи в Слов'янськ, в Бахмут, міг поїхати, я не знаю, там, в Херсон, або міг поїхати, грубо кажучи, в якийсь інший населений пункт, в Авдіївку ту ж саму, ну, або там в Мар'їнко. Ну, розуміємо, да? Тобто, і всюди, тобто, однозначно проводиться підготовка. Тобто, і куди поїде, це за останні там 5 хвилин. Да? Вони доїхали до розвілки і повернули не праворуч, а ліворуч, або навпаки. Тобто, до чого це все веду? Що, ну, точно, я, чесно кажучи, не є прихильником того, щоб, ну, осьова фігура нинішньої української політики, ну, якої, який взагалі в світі сприймається як один з основних лідерів взагалі вільного світу і демократії, ну, наражав своє життя на небезпеку. Ну, але, знову ж таки, це моя позиція, ну, якби йому відніше. Да, що він робить, як він вважає за потрібне. Ну, але треба усвідомлювати всі потенційні ризики і можливі наслідки, якщо там, борони Боже, щось, ну, піде не за планом. Ну, але те, що це впливає, безумовно впливає. Ну, тобто, і, ну, як би сказати, це, по-перше, є величезним, ну, символом. Ну, тобто, якщо на якійсь території може перебувати президент України, ну, то це означає, що, в принципі, всі ці бравурні заяви росіян про те, що вони там щось контролюють, чи вони там щось беруть, це все дуже, ну, смішно. Поки вони беруть щось кудись. Погоджуюся з вами 100%. Це героїчна поїздка, і це показує, відкриває очі. Я думаю, росіяни, коли це бачать, задаються собі запитаннями, чому ж Путін їхній не їздить на фронтові території, власне, там, де ведуться активні бойові дії. Тому вони зняли цю вам картинку. Минулого разу ми з вами обговорювали його візит нібито до Маріуполя, ну, де він де вночі їздив, що його ніхто не бачив. І ми тоді говорили про те, а що ж це за такий візит, де були натовпи, які раді бачити свого куміра, що він вночі як злодюжка якийсь. А тут така сама історія, він не зустрічався ні з ким, ми не бачили там, ну, цивільних людей, він відвідав нібито штаб. Ну, штаб цей може бути, слухайте, люди знімають, коротше, аватара. Ну, я розумію, що російська, мабуть, пропаганда не досягла такого рівня розвитку, як автори аватару. Ну, але я думаю, що також, в принципі, можуть зняти, ну, те, що їм треба, навіть не виходячи із Кремля. Тобто це не так складно, як багатьом здається. Але повторюся, що можна було б і ускладнити, да, і людішек домалювати, якщо було б треба. Ну, але ми цього всього не бачимо. Тобто ми бачимо на цих всіх кадрах, ну, принаймні те, що я бачив. Ну, також коментував в ефірах і, відповідно, там показували це. Ну, то це все одно виглядає, як Путін і порожнече. Ну, більше порожнече було тільки, коли Разумков зняв цей відео, коли він на Мерседесі чи на чому війде на роботу. Пам'ятаєте цей геніальний по порожньому Києву? Ну, оце реально, це ж така сама історія. Путін, охоронці і другі. Ну, і все. Тобто, там охоронців більше, ніж, ну, інших дійових осіб. Ну, про що ми говоримо? Ну, я вже не кажу про те, що навіть російські ці всі телеграм-канали почали публікувати різні, ну,
неузгодженості і недорікуватості, які вони помітили. Да? Щось дуже дивно, там Путін їздить на машині, я не пам'ятаю, якісь убогі. Ну, тобто, і його охорона... Стара там, машина, так. Фальшивими номерами, якими з'їздить, я не знаю. Може, це такі оперативні номери прикриття, я не знаю. Ну, але це все виглядає все одно, як я вже говорив, як косплей Зеленського. Ну, тобто, причому такий не дуже успішний. Ну, але з іншого боку, також це, в принципі, прогнозовано. Я не пам'ятаю, хто сказав ці золоті слова, що в 21 столітті в інформаційну добу КДБ ніколи не переможе КВН. Ну, просто тому що інша абсолютно, якби, ну, моделі поведінки світ інакше влаштований. Тому навіть у вмінні створювати інформаційні приводи і в належний спосіб ці інформаційні приводи висвітлювати – і досягати відповідного впливу на громадську думку, громадські настрої, а відповідно громадську поведінку, ну, тобто, це, ну, вообще незрівняні речі. Ну, тобто, Зеленський і Путін – це як, ну, що небо і земля, ну, це як космос і хаос, якщо так можна сказати. І на сам кінець хочу з вами перейти з українських і російських тем на геополітичні теми, а саме запропоновані ініціативи президентом Франції Еммануелем Макроном. Він хоче звернутися до Китаю із планом, який, на його думку, потенційно може призвести до переговорів між Росією та Україною вже цього літа. Про це повідомляє нам агентство Bloomberg. За словами співрозмовників журналістів, Макрон вже доручив своєму зовнішньополітичному раднику Еммануелю Бону працювати з провідним китайським дипломатом Ван Ї над створенням храму, які можна було б використати за основу для майбутніх переговорів. Пане Валентине, вже стільки було ініціатив, вже стільки було планів для того, аби врегулювати російсько-українську війну, а хто вже тільки не пропонував. Тобто в світі, напевно, що мають розуміти, що ми стоїмо чітко на своїй позиції. Кордони 91-го року – це саме ключове виведення військ з території України і так далі. Для чого це Еммануелю Макрону? Що він хоче таким чином показати? Ні, ну, по-перше, він ж має чимось займатися. Ну, він займається. Ну, крім того, ну, це ж шляхетна справа, яка там тягне на Нобелівську премію миру. У нас зараз, правда, Нобелівські премії миру роздають всім, кому не попадя, як казав герой відомого мультфільму. Ну, і що прикро, деякі українські не гребують брати ці премії, брати в пропагандистських перформансах участь разом з росіянами і білорусами, підіграючи, по суті, російській пропаганді. Ну, але це предмет іншої розмови, де я казав герої іншого фільму «Марнославство», мій улюблений гріх. І на цьому марнославстві дуже багато людей свого часу, ну, спалили самі себе. Я думаю, що цю контору разом з її лідеркою чекає така сама доля. Але повертаючись до вашого запитання, ну так, візит здійснив Китай. Він же не може сказати, що ніяких наслідків не було. Домовилися вони шукати ключ до розв'язання цього конфлікту і завершення. Але саме головне, що в Китаї зазначають, що не отримували таких документів, не отримували таких пропозицій. В російській стороні також заявляють про те, що не чули, не бачили. В Україні також, ну, в принципі, в Україні зрозуміло, що ми не підтримуємо. Ми розуміємо, що там буде вказано, тому ми не підтримуємо. Ні, не розуміємо, що там може бути вказано. Отут є ключовий момент, що ми не розуміємо, що там може бути вказано. Але ви сподіваєтеся і думаєте, що Франція може висунути запропоновані тези, які можуть підійти українській стороні після візиту до Китаю, після того, коли і Китай, власне, пропонував свої мирні ініціативи? В китайських мирних ініціативах не було б нічого, та не було нічого такого, що суперечило б, ну, принципово докорінно українській позиції. Але це не задовільняє до кінця наші вимоги? До кінця не задовільняє, але просто треба розуміти, що це, знову ж таки, це або план, або просто якісь принципи. Тобто те, що висловив Китай, це ніякий не план. Тобто це лише певний набір підходів, на основі яких треба розробити якийсь алгоритм. Не більше того. Ну, а там дуже багато було якраз того, що суголосно. По-перше, Китай так само наголошує, що конфлікт має бути вирішений на основі статуту ООН. На основі статуту ООН держава має право на територіальну цілісність і державний суверенітет. Ну, тобто Росія порушила статут ООН як настільки, наскільки це тільки можна було зробити. Ну, Китай наголошує на ядерній безпеці. Китай ніде не говорить про те, що Україна має поступитися своєю територією. Ну, цього всього немає в Китаї. Ну, в Китаї йдеться про чомусь про засудження односторонніх санкцій.
Да? Ну, тобто це інша історія. Але Китай про себе думає, він не про Росію думає. Бо Китай побоюється, що ці односторонні санкції можуть і проти нього бути застосовані. Ну, Китай так само побоюється і з приводу, коли не про ООН-центричність, правильно? Тобто, бо Китай розуміє, що він є так само постійним членом Радбезу ООН з правом вєта. І це дає Китаю певний важель впливу. І Китай побоюється, що на сьогоднішній день ООН, ну, може відмерти в тому вигляді, в якому вона сьогодні є. І може бути переформатований той самий Радбез ООН, що може становити загрозу китайським національним інтересам, ну, на зовнішньополітичній арені. Тому вони до цього апелюють. Тобто це дуже, як би сказати, такий упереджений погляд також на китайський план. І також мені ну, здається, там немає чітко прописано нічого. Наприклад, якщо читати плану. Мирний план України, там чітко все прописано, що, як і до чого. А так, китайський мирний план, коли читають і кажуть, можна закінчити на першому пункті. Ну, немає нічого чіткого. Ну, і я не думаю, що Франція може піти далі. І тим більше, я собі слабо уявляю, що Франція може запропонувати мирний план, в якому ми ставилися під сумнів положення статуту ООН. Ну, тобто і Макрон, який після того, як відвідав Харківщину, здається, і сказав, да, тобто написав це відомий його твіт, про те, що не може бути миру без відновлення справедливості. І не може бути відновлення справедливості без покарання винних. І тут яким він зараз вийде мирним планом? Чи він думає, що всі забули? Так його французькі журналісти порвуть просто. Ну, його політичні опоненти у Франції порвуть просто. Треба ж розуміти, що насправді, тобто, вся тематика, вона ж є не тільки зовнішньополітичною, да? Вона має і внутрішньополітичний вимір в кожній державі. Тобто, і Макрон на сьогоднішній день так само зв'язаний тою громадською думкою, яка сформувалася у Франції. Тобто, і просто так взяти і сказати, що ми тепер міняємо все, ну, це не буде. А ти що хочеш шукати мирний варіант, так я не проти, взагалі, хай всі шукають. Може станеться якесь диво, і хтось знайде там чарівну якусь магічну формулу, але насправді її просто нема. Ну, тобто люди думають, що якщо є на всі питання, є відповіді. На превелике жаль, це не так. Ну, на превелике жаль, тобто є питання, на які, ну, з відповідями є проблема не тому, що ми не можемо їх знайти, а тому що їх в принципі може не бути. І ключовий момент, доки сторони зберігають здатність і віру в те, що воєнним шляхом можуть змінити свої переговорні позиції, ну, ні про які переговори йтися не може. А на сьогоднішній день, як ми знаємо, все якраз свідчить про те, що сторони готові і готуються, ну, до продовження цієї війни. І всі ці от плани, які там оприлюднено, Foreign Affairs, так? Тобто дуже непогана, до речі, стаття, рекомендую ознайомитися з нею. Це предмет окремий, знову ж таки, розмови. Але там припущення яке? Що буде досягнуто військовий паритет? Ну, що війна зайде в глухий кут? Ну, що це означає? Це означає, що жодна зі сторін не зможе збройним шляхом змінити докорінно ситуацію на полі бою, а відповідно і політико-правові наслідки. Але проблема полягає в тому, що такий розклад може виникнути лише в результаті певних дій. Ну, тобто, на сьогоднішній день нічого не виказує, що все йде до того. Тобто, як може виникнути цей паритет? Ну, це означає, що у Росії і України приблизно будуть однакові можливості для ведення війни. Або не буде таких можливостей. Але на сьогоднішній день це виглядає дещо інакше. Ну, для того, щоб так не було, треба що робити? Треба посилювати санкційний тиск на Російську Федерацію. Ну, для того, щоб Росія не мала можливості вести цю війну. І все, тоді вже не буде військового паритету, бо Росія не зможе вести цю війну. Не буде бракувати ресурсу для того. І другий момент, щоб не склалося цього паритету, що треба робити? Треба посилювати Україну, щоб Україна навпаки мала можливість відновити свою територіальну цілісність і державний суверенітет воєнним шляхом. Тобто, якщо західні еліти або там світові еліти, ну, цю просту тезу зрозуміють, то про який може бути йти паритет? Військовий паритет може скластися лише в тому випадку, коли Росії дозволять посилюватися, а Україні не дозволять посилюватися, бо навпаки будуть свідомо послаблювати Україну. От тоді дійсно може скластися військовий паритет. Але наразі ми не бачимо жодних передумов для того.
Санкційний тиск на Росію не послаблюється, а посилюється. І рівень підтримки України, військово-технічної в першу чергу, на сьогоднішній день також не послаблюється, а лише посилюється. До речі, в статті ті Foreign Affairs на цьому також чітко наголошують. Ну, що час відкинути взагалі всі ці побоєння про ескалацію і зрештою надати Україні всі необхідні інструменти. А от якщо маючи всі необхідні інструменти, ми раптом побачимо, ну, що ми не можемо там досягнути поставлених цілей. І ми дійсно побачимо, що все, зайшли в глухий кут, що далі можемо, не можемо ми вже там змінити щось. Ну, тоді, да, може скластися просто якась об'єктивна реальність, яка, ну, буде потребувати якихось інших підходів. Але я повторюся, сама по собі ця реальність не виникне. Тобто ця реальність може стати лише результатом хибних рішень. І я сподіваюся, що до цих хибних рішень не дійде, що ніхто не дозволить нікому в світі підтримувати Росію, ну, тобто надавати їй економічну допомогу, надавати їй військову допомогу. Да, оці от останні історії з Єгиптом тим же самим. Давайте подивимося на позицію Ірану, який також починає максимально віднікуватися. Це той же самий Китай. Да, заява цього, як його... секретаря Радбезу нашого, який сказав, що немає, да, фактів, що китайська зброя присутня тут. Тобто це говорить про те, що можна тиснути і на Росію, і на потенційні держави, які могли б надавати Росії допомогу військову, для того, щоб вони цього не робили. І натомість надавати Україну військову допомогу. І тоді не буде паритету, розумієте? Тоді навпаки буде баланс сил не на користь агресора, а на користь тієї держави, яка захищає свою територіальну цілісність і державний суверенітет. І я схильний думати, що всі ці вкиди і всі ці статейки, да, про корейський сценарій, так званий, також обговорювали, ну, це також є результат свідомої роботи, ну, російської, ну, пропаганди, які досі намагаються представити, ну окей, нехай ми і не друга армія в світі, нехай ми вже Київ і не візьмемо за три дні, але для того, щоб отримати окуповані території, у нас сили є. Не факт. Ну не факт, розумієте, в чому справа? Тобто, ну, війна, план покаже. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо лише те, що росіяни продовжують здійснювати штурмові дії. Це не свідчить про їхню готовність до переговорів. Україна готує контрнаступ з метою звільнення своїх територій. Росіяни продовжують скоювати воєнні злочини, злочини проти людяності. Обстріл Слов'янська. Росіяни продовжують, по суті, етнічні чистки. Да? Тобто вони назвали це зачистками, але насправді це просто масові вбивства цивільного населення називається. Тобто ж про який мир можемо йти, це і які засади. Тому я повторюся, що, ну, да, в кращому випадку буде черговий якийсь там, як би сказати, концептуальний документ, що давайте всі будемо дружити і тому подібні речі. А насправді я схильний думати, що ніякий план вони там не напрацюють. Тобто це все, крім того, Франція не зможе в одноосібному порядку це реалізувати, треба ж розуміти. Я про це також дуже часто говорю. Що є ще позиція, ну, в межах тих, хто нас підтримує. І треба розуміти, що та сама Польща або ті самі країни Балтії, вони дещо інакше сприймають цей конфлікт. Ну і вони сприймають дії Росії як безпосередню загрозу своїм національним інтересам. І вони побоюються, що певний сценарій завершення війни в Україні може бути сприйнятий як карт-бланш для наступу на їхні держави. І якщо інші держави, да, тобто центральна, ну не центральна європейська, а західноєвропейські, або країни Старої Європи, так звані, так, дещо інакше бачать ситуацію, то це може спровокувати конфлікти в межах. Да? Тобто, коли та сама Польща, або ті самі країни Балтії, або скандинавські країни, наприклад, дещо інакше відреагують. І вони будуть сприймати це не просто як поступки Росії за рахунок України, але і поступки Росії за свій рахунок. Ну, тобто, я не думаю, що цей ризик не прораховується. Тому я спокійно ставлюся до, ну, таких ініціатив. І якщо чесно, от мені цікаво було побачити цей план. От ми всі побоювалися план Китаю, ми його побачили. Ну, ну зрозуміло, що хотілося б, щоб він був більш суголосний з нашим. Ну, але я розумію, чому він не є суголосним з нашим. Також говорив же. Тому що Китай сприймає, Китай бачить серед тих держав, які нас підтримують, ну, своїх геополітичних конкурентів і опонентів. Ну, тобто для нього пристати на ту позицію, це ж не означає, що він за чи проти України, він там бачить свої інтереси.
Тобто це означає, що йому не хотілося б, да, десь підігравати тим державам, ну, які, ну, сприймаються ним як конкуренти. Тому до цього треба стати спокійніше. Ця війна, ну, і ця ситуація, вона на багатьох щаблях розгортається. Ми все намагаємося звести в одну площину, і тому от у нас постійно виникають якісь такі, ну, іноді надмірно емоційні реакції на ті події, які вимагають холодного абсолютно розрахунку. І, ну, я дивлюся на динаміку. На сьогодні для цього, Валентине, ми і запрошуємо вас для того, аби ви нам пояснили, що ж відбувається насправді серед такий, знаєте, величезний потік усіх новин. Дуже дякую, що долучилися до нашої зброї. Жодна конспірологія, зверніть увагу. На відміну від багатьох інших, які розказують про що там хто з ким домовився. Я не є прихильником конспірології. Незалежний політичний аналітик Валентин Гладких, кандидат філософських наук, був з нами. Друзі, ви дивилися канал Політбюро, обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково пишіть свої коментарі. Для нас це надзвичайно важливо. Посилання на соцмережі ми вкажемо нижче під відео, тому обов'язково переходьте, для нас це надзвичайно важливо. Мене звати Діна Бернацька, до швидкої зустрічі.